Перше виступить на парламентській асамблеї Раді Європи і з великою увагою прослухав усі виступи, надзвичайно важливо і повчально. Але водночас мене дивує одна ситуація. Ми обговорюємо, чи треба відправляти у відставку людину, яка дискредитує асамблею. Мені видається, це очевидне питання. Півроку говоримо про те, треба Грамута відправляти чи не треба. Замість того, щоб вирішувати проблеми, порушення прав людини, дотримання верховенства права і цілий ряд інших надзвичайно важливих проблем, заради чого створювалась Рада Європи. А Грамун – це людина, яка не має совісті, яка не має відповідальності, яка абсолютно безпринципна. Але більше того, тут ніхто не сказав, а Грамун чому не подає у відставку? Тому що він заручник російської влади. Він на російському літаку летить у Сирію, обнімається, цілується з Башаром Асадом той час, коли він травить сирійських дітей. Він летить на російському літаку в той час, коли російські військові вбивають моїх співгромадян на Донбасі. Сьогодні в Києві чергова терористична акція, підірвали автомобіль військовослужбовця. І ми обговорюємо, треба його звільняти чи не треба. Він дискредитує асамблею, він дискредитує принципи, він дискредитує верховенство права і відповідальність політика. Людина, яка назвала, що він політик, що він депутат, має відповідати. Я вважаю, що це нівелює і принижує кожного з нас поведінка голови. І цілком очевидно, що якщо людина, яка дискредитує, вона має бути відправлена в відставку. І мені прикро тут чути людей, які цьому протирічать. Кожен з вас, повертаючись в національний парламент, подивіться свої регламенти. Ви там бачите відповідальність кожного депутата. Чому цієї відповідальності не повинно бути тут, у нас? Тому для мене очевидно, що ця історія має послужити для кожного, хто буде отам новим головою. Що ти не маєш права завдавати шкоди інтересам Ради Європи. Ти не маєш права завдавати своєю діяльністю шкоди принципам. Принципам, заради яких була створена ця організація. Це повага до прав людини, це верховенство права, це базові цінності і базові принципи. Про які принципи ми можемо говорити, коли голова ПАРЕ летить у Сирію і користується підтримкою російського агресора? Сьогодні російський агресор окупував нашу територію. Сьогодні російський агресор вбиває українських громадян. Українці сьогодні захищають не лише свою незалежність, незалежність кожного з вас, незалежність Європи, мир в Європі. І тому нам потрібна ваша підтримка, нам потрібна діюча ПАРЕ, а не дискредитована ПАРЕ через безвідповідальні дії політичного імпотента.